кожен, хто приїжджає до Одеси, хоче побачити та відвідати цей шедевр архітектури, визнаний одним з найкрасивіших театрів Європи. Величний символ нашого міста – театр опери та балету – сьогодні відкриє для нас з вами всі свої таємниці та загадки. Історія почалася у 1810 році. Саме тоді, всього через 16 років після заснування міста, відкрили перший театр. Він з'явився завдяки градоначальнику французу Дюку де Рішельє. Для Одеси, де тоді мешкало всього 12,5 тисяч людей, білосніжна будівля в грецькому стилі з колонадами була майже дивом. Саме про той театр в «Євгенії Онегіні» писав Олександр Пушкін. Ну уж темнеет вечер синий, пора нам в оперу скорей, там упоительный Россини, Европы баловень Орфей. Першу будівлю театру відкрили у далекому 1810 році, але, на жаль, у 1873-му вона повністю згоріла. Минає 11 років, та віденські архітектори Фельмер та Гельмер беруться за створення чергового шедевру. І ось вже у 1887-му Одесу прикрашає новий театр у стилі віденського бароко. Цього разу на будівництві нової опери наполіг градоначальник Григорій Маразлі. На нову будівлю виділили фантастичні 1,5 мільйона рублів золотом. Спроектували оперу у Віденському бюро згаданих вище авторів театрів у Відні, Зальцбурзі, Празі, Братиславі, Будапешті, Бухаресті, Софії та Чернівцях. Гельмер і Фельнер на будівництві не з'являлися, довіривши роботу місцевим фахівцям. Однак, коли Фельнер приїхав до Одеси по закінченню будівництва вручити символічний ключ від будівлі, він вигукнув – це найкращий театр у світі. Сьогодні Одеський національний академічний театр опери та балету не просто театр, а й по суті унікальний музей і високотехнологічний пам'ятник зодчеству 19 століття. А цей випуск мені так і хочеться назвати «Театр на виворіт», тому що те, що ми з вами сьогодні побачимо, зазвичай приховано від очей відвідувачів. Доторкнутися до чарівної історії театру і трішки відкрити завісу таємниць цього величного храму мистецтва нам допоможе чарівна Лілія Нєйчева, завліт театру і дивовижний екскурсовод. Тому приготуйтеся затамувати подих. Це найбільш розкішний стиль в архітектурі рококо. Всередині театр декорований понад 10 кілограмами червоного золота. Глядацька зала оздоблена червоним оксамитом, а стелю, яку розписали сценами створів Шекспіру, прикрашає найбільша кришталева театральна люстра вагою майже 2,5 тонни. Оригінальна люстра, на жаль, не зберіглася. Під час Другої світової війни її намагалися вивезти залізницею румунські війська і сильно пошкодили. Зал прикрашає її точна копія, зроблена з такого ж богемського гірського кришталю. Загалом кришталіків біля 800. Саме завдяки прозорому матеріалу дуже гарна резонація на гальорці. Він посилює звучання, додає обертонів і темброво насичує звучання. Висота люстри 9 метрів, 4 метри у діаметрі, а ще в ній трохи більше 200 лампочок. До речі, наприкінці 19 століття спеціально для театру на Старопортофранківській вулиці побудували першу в Одесі електростанцію. Взагалі те, що бачить глядач з залу, це називається портал сцени, це всього лише 12 метрів
наверх і 15 метрів в ширину. Все інше скрито від очей глядачів. А насправді наша сцена – це справжній світ і технічний, і акторський, тому що на неї виступали, починаючи в Норіка Карузо, Анна Павлова, Сидоро Дункан, нещодавно навіть були на Трепко, Мишратка, Валія Хворостовський, Хосе Карерас. Тому енергетику ця сцена, звичайно, має. Вона є одною з найтехнічнішою в Україні. Її площа 300 квадратних метрів, і з двох сторін вона відділена протипожежною завісою, вага якої 10 тонн, і вона постійно в нас опущена, якщо нема репетиції або вистав. Тільки уявіть, саме на цій сцені свої аншлагові виступи давали Шаляпін, Монсеррат Кабальє, перша балерина світу Анна Павлова, Айседора Дункан. Свої твори презентували Чайковський, Римський-Корсаков, Шостакович та Прокоф'єв. А глядачі тим часом насолоджувалися прекрасним з розкішною п'ятиярусною зали на 1560 місць. Для ідеальної акустики в театрі все продумано до дрібниць. Особлива форма залу для глядачів – шар скла під оркестровою ямою, перегородки між ложами з очерету, арки під стелою – все сприяє рівномірному розподілу звуку. Завдяки цим підлогі, обивкам, всім в театрі немає ехо. Обирали відтінок тканини, до міліметру її прораховували, як вона поглинає звук, тому завдяки саме такому секрету ми чуємо дуже гарно виконавців, навіть шепіт зі сцени. Також навіть ці скульптурки на другому поверсі, вони називаються кореатиди, вираховували градус нахилу голови, руки, щоб звук рикошету віддавав реверберації в ті ложі, де їх не вистачає. Але найголовніший секрет у нас зберігається в кріслах. Один з таких секретів криється в розсадці. Крісла повторюють форму підковообразної зали. До речі, саме так будували європейські театри. Всі вони різні за розміром та мають унікальні дерев'яні коробки з дубу 19-го сторіччя, який досі невпинно доводить неабияку міцність та надійність. Причому не всі покриті тим самим лаком, що покривають скрипки Страдіварі або Аматі, дорогущі музичні інструменти. Так що, якщо ви купляєте квиточок, вибираєте акустично, ніякої різниці немає, шепіт чутно однаково, а ось, наприклад, мобільний телефон, який ненароком забула вимкнути, то він буде заважати людям, що сидять поряд. На сценного майже не буде чути. У 1971 році в так званій ложі Ку-Ку встановили 2500 органних труб. Одеський театр – це єдиний оперний театр, де орган бере участь не лише у виставах. Тут дають і окремі органні концерти. Якщо для багатьох орган – це Бах, то на нашому органі виконували перекладення груп Нірвани, Металіки, саундтреки до Зоряних війн і дуже-дуже багато всього. Ходячи в театр, ми навіть не підозрюємо, що під нами знаходяться багаторівневі катакомби. Вони оснащені сучасною електронікою, гідравлічними механізмами, трубами та вентиляційними ходами. Словом, оперний театр – це не тільки 7 поверхів вгору, але й 5 рівнів під землею. Над сценою у нас 27 метрів вверх, 7 поверхів, і під сценою у нас 18 метрів вниз, 5 поверхів. В оркестровій ямі триває репетиція, а глибоко під землею ми чуємо звуки музики і голоси. Тут за крихітними дверима ховається інженерне диво. Ось ті самі вентиляційні шахти, від яких залежить комфорт в залах і підсобних приміщеннях. Всю систему вентиляції, спроєктовану і побудовану ще у 1887-му, використовують досі. Є одна лише відмінність. У 19 столітті повітря охолоджували за допомогою льоду. Його заготовляли взимку і зберігали під землею на глибині до 40 метрів. Влітку лід діставали і укладали в спеціальні ями.
А прохолодне повітря розганяли за допомогою великого вентилятора, встановленого на горищі опори і працюючого від парового двигуна. Сьогодні театр охолоджують два величезних німецьких кондиціонера, встановлених у 2007 році. Кожен з них розміром – залізничний вагон. І може прогнати через себе 60 тисяч кубометрів повітря на годину. Є тут і холодильні компресорні установки з Японії. Тож в театрі вам не доведеться обмахувати себе віялом, хіба що тільки для антуражу. Перед початком спектакля ми йдемо в зал, заміряємо температуру. Смотрим, яка температура. В зависимості від цього запускаємо кондиціонер за 2 часа, за час, за полчаса, можемо за 3 часа, можемо за полдня. Якщо буде, ми знаємо, скільки зрителів буде, там повний зал, десь приблизно 1600 зрителів у нас виходить. Якщо не повний, ну, зараз десь температура в районі 23-24 градуса. Це вважається максимально допустима температура в літній період. В опері працює і свій стаціонарний пожежний пункт. Наслідки пожеж 1873 і 1925 років навчили всерйоз ставитися до безпеки опери. Мало хто знає, що під фонтаном біля театру знаходиться величезний резервуар з водою загальним об'ємом в 600 кубів. Гідрантів в театрі 114 штук. Є також спринклерна система. Це 800 датчиків, які при температурі понад 70 градусів автоматично розпилюють воду. Так, зал для глядачів – це лише вершина айсберга, який тримається на технічному персоналі – інженерах, електриках, пожежних, машиністах сцени, освітлювачах, майстрах з гідравліки та інших самовідданих охоронців і хранителів цього архітектурного шедевра. Сьогодні ми, як ніколи, близько познайомилися з нашою опорою. Прогулялися по самій сцені, заглянули в оркестрову яму, піднялися на колосники, посиділи за пультом управління режисера, зайшли в сховище декорацій і костюмів. Пройшлися по старовинних підземних коридорах і сходах. По нескінченних лабіринтах, розташованих під сценою і партером, можна бродити годинами. І на все це не вистачить і трьох програм. Тому у нас для вас є чудова новина. Якщо хочете побачити всі ці чудеса на власні очі, приходьте на екскурсії в театр. Лілія та її колеги з радістю і натхненням відкриють вам всі таємні двері в цей загадковий світ одеської опери. Друзі, якщо вам здається, що про оперний театр ви знаєте все, аж ніяк, ми показали вам найменшу частину того, що приховується дивовижна пам'ятка архітектури. Тому обов'язково приходьте сюди самі та поринайте у таємниці та загадки нашої дивовижної опери.